Всім вітання з Києва. Привіт! Сьогодні 30 січня, 25 рік, друзі. І ми з вами зустрічаємося в новому відео. Вирішила погуляти в своєму парку. Друзі, парк просто облисів. Я вам покажу зараз краєвиди нашого парку, і ви зрозумієте, про що я. Друзі, що це? Це нагадує осінь. Або ранню весну, листя, плюс 10 в Києві. Ну, слухайте, цікаво. Оце вам січень 25-го року. А тут уже листя намили кубками. Ось кубками наметено. І треба ж тепер все це повивозити, так? Цікаво, а сніг буде в Києві коли-небудь чи не буде? Люди сидять в парку, відпочивають. І подивіться, голі дерева. Там зелена трава, тут листя, дерева голі. Це той парк, коли я влітку тут знімаю. Тут стільки ялин. Ой, де воно все дівається, незрозуміло. Слухайте. Голий парк. Зараз знайду, де зачепити телефон і буду з вами спілкуватися. Ось так парк виглядає, друзі. Друзі, настільки жарко, що я вже ладна і шапку зняти. В шапці, до речі, в цій дуже жарко. Не знаю, чому я сьогодні її взяла і пішла. Коротше, я йшла на роботу, було плюс 4, зараз плюс 10. І що вам хочу сказати, я коли йду вранці, так гарно співають пташки, такий переливчастий прямо у них дзвін, пісня, радість життєва. Мабуть, нам треба повчитися у пташок. Ви знаєте, я їхала в трамваї і спостерігала за людьми. І інколи, коли я дивлюсь навкруги і дивлюсь на людей, оптимізм мій закінчується. Всі якісь нервові, злі. Всі одягнуті в темному, в чорному. Особливо жінки мого віку. Нема настрою, нема, друзі. То мені напишіть в коментарях якісь слова підтримки, тому що у Аріни теж інколи закінчується цей життєвий оптимізм. Ви бачите, що я декілька днів не фарбуюся. Крім помади, на мені нічого немає. Але, друзі, хочу з дівчатками своїми, які в мене на каналі, хочу з вами порадитися з приводу вій. Інколи дивлюся на жінок, у них вії, тільки не всі вії мені подобаються. У них вії, і я думаю, я вже давно думаю, можу собі теж зробити вії, щоб вранці менше було клопоту, але все рівно я косметику, макіяж свій наношу дуже швидко вранці. Тому, в принципі, для мене це не суттєво, але коли ти просинаєшся і обличчячко в тебе вже в порядку, це зовсім інша справа. Але знаєте, що мені здається, друзі? Я ж брюнетка. І от уявіть собі, брюнетка, вона уже у віці і раптом у неї вії. Не вульгарно це буде? Дівчатка, напишіть мені свої думки з приводу вій. Тому що, все-таки хочеться в житті щось, знаєте, експериментувати. Щось таке придумати. Тому у вас питаю поради. І от, знаєте, отак я дивлюсь навкруги, да? І настрій кудись випаровується. Напишіть мені, чому це так. До речі, останні дні я якось себе почуваю дуже якось недобре.
Мені здається, що це що, магнітні бурі чи що це? Напишіть, що це було. І знаєте ще, що думаю? Зараз переглядаю YouTube, і мені попався канал «Хата біля лісу». І там двоє, чоловік і жінка, молоденькі, зовсім молоденькі, купили будинок в селі, і як вони його облаштовують. Оце у них блог цей. І ви знаєте, я їх подивилася, і так мені стало тоскно на душі. І я собі думаю, божечки, молоденькі, ну що ж ви наробили, а? От, а сама собі думаю, у кожного своя доля. Так от, мені попалося їхнє відео, там, де дівчинка оця говорить, а я буду знімати відео, ми з чоловіком вирішили, беззвучні. Тому що, коли філософствуєш і говориш людям якісь меседжі, люди вважають тебе зарозумілим. А ми з чоловіком, каже ця дівчинка, не хочемо, щоб нас вважали зарозумілими. Друзі, я просто, як вам сказати, була в шоці. Адже вустами цієї дівчинки молоденької говорить сама правда. Люди не хочуть чути щось розумне. І їм здається, що якщо людина щось таке розумне говорить у себе на каналі, та вона не така, як ми, та вона все. І на ній вже маркер, що вона не така, вона зарозуміла, вона далека від народу, і все, і не дивляться канал. Аналізуючи свій канал, хочу сказати вам, друзі, що в мене, доля зі мною зіграла жарт. Тому що канал сприймався глядачем як єгипетський канал. Потім почалася війна, ніякого Єгипту нема. І люди перестали, ці мої підписники, перестали бути активними. То я хочу що сказати. Я ж вам казала в минулому відео, життя непередбачуване. І ви не знаєте, що буде у блогера. Який поворот долі буде у блогера, ви ж не знаєте. Тому, буде дивно, якщо ви всі повернетеся і будете дивитися мій канал. Але нічого не обіцяю. 3 роки війни. І от, знаєте, у мене була коментатор, яка, пам'ятаєте, я написала на обкладинці, що нісенітниця мчить, нісенітниця. Коротше, чуш, нісенітниця. Так оцей коментатор, який мене порівнював з іншим каналом, вона написала мені таке: а ви не хочете остановитися на других коментарях? І оця коментатор мене запитувала: скажите честно, не кривя душой, типа, если бы вы приехали в Східницю и вели бы блог там на русском языке, вас бы так принимали в Східниці? Тобто, зрозуміло, да, що вона хотіла сказати? Друзі, що зараз твориться в Україні, це просто, абзац. Пам'ятаєте моє слово? Це просто абзац. Казала завжди я в своїх блогах, коли чомусь дивувалася. Дивіться, я завжди щось знайду цікаве і гарне. Бачите, де я стою? Так от, друзі, питання мови настільки гостро стоїть у суспільстві, що ви собі не уявляєте, що робиться. Блогери України отримують погрози в Діректі, іншими шляхами. Блогери України отримують погрози. Можете собі уявити масштаб того, що запустила Фаріон в суспільство?
Я завжди, знайте, всі, хто підписаний на мене, російськомовні ви чи україномовні ви для мене всі однакові. Всі коментатори, всі мої підписники, ви для мене однакові. У мене не клуб любителів Фаріон, зрозумійте, будь ласка, раз і назавжди. От, так що є над чим подумати, друзі, є над чим подумати. Запустився механізм, страшний механізм. І ще невідомо, що буде після війни. От, так що я сказала уже більше, ніж хотіла. Детальні подробиці я говорити не буду. Я говорити не буду, це не потрібно на каналі. Але маємо те, що маємо. От, ви знаєте, і ще хочу сказати, що коли спостерігаєш це все, стає моторошно. Не те, що я сказала на початку відео, оптимізм мене, значить, покидає. Ні, шановні, який оптимізм? Моторошно стає, коли це все спостерігаєш. Я для себе вирішила так, у мене є своя формула життя. Я завжди не впускаю в свій дім розпач, тугу і негаразди. Я завжди впускаю в свій дім оптимізм, красу, благополуччя. І я розумію, що я жінка, знаєте, хранительниця очага. Я розумію, що на мені колосальна відповідальність, тому що я маю сім'ю і дітей. Я не маю права розкисати і, знаєте, починати свій день зі сліз. Я починаю свій день з посмішки, друзі, з посмішки. Ось така розмова. Так що пишіть свої думки в коментарях. Почитаємо, знайдемо якийсь, знаєте, оту точку, яка є об'єднуючою на моєму каналі для всіх моїх глядачів. От, зараз прийду додому, покажу вам дещо із творчої студії. Творча студія показує блогеру всі нюанси, які є на каналі. Покажу вам лише деякі, не все, я ж не буду оголювати свою творчу студію, не показувати свої заробітки, а вони в мене нормальні. Не показувати, ви пам'ятаєте, як я вам говорила? Не тільки від кількості переглядів, а ще і середня довжина перегляду має вагу. Якщо у вас 9 тисяч переглядів і вас дивиться тільки Росія, ви майже нічого не отримаєте. Ніякого заробітку у вас не буде. І якщо у вас інші перегляди, а дивляться вас в середньому, ваш ролик, дивляться 15 хвилин в середньому, да? Та ще й такі країни, які дають гарну монетизацію, то у вас буде заробіток. І він може бути кращий, ніж у того каналу, який дивиться тільки та країна. Тобто, зрозуміли мій меседж, те, що я вам хотіла сказати. Далі. Був такий коментар. Более естественно ви звучите на русском языке. Друзі, не пишіть нісенітницю, тому що кожний судить по собі. Якщо ви не звикли до звучання української мови, це ваші особисті проблеми. Якщо ви не звикли до літературної мови чистої, якщо ви хочете, щоб блогер говорив тільки на суржику, вам не до мене. Є багато каналів суржикомовних. Будь ласка, переходьте. До речі, ці канали позиціонують себе як україномовний Ютуб.
В цьому і біда суспільства. Ви розумієте, що на україномовний Ютуб зараз твориться, можна сказати, невігласами. Не всі ж грамотні у нас люди. У нас україномовний Ютуб дуже добре переглядається там, де йде політична аналітика, отам україномовний Ютуб рулить. В усіх інших ланках і галузях український Ютуб гальмує. Та ще й суржикомовні, вони уповільнюють процес розвитку україномовного Ютубу. Ну це таке, це мої думки. Отже, друзі, отак погуляли з вами у парку, подивилися на гілочки гарні, да? Порозмовляли, пишіть свої коментарі. Зараз повертаюся додому, а ще ж мені вечерю готувати. То я сьогодні планую вам показати ще вечерю. Так, друзі, я обіцяла подивитися з вами свою творчу студію. Ось подивіться, возраст, да? Вік моїх глядачів. Ось він. Все показано. Подивіться. Скільки 18-24, 25-34 роки, да? 35-44 роки, 45-54, 55-64 і 65 років. Не так-то багато в мене на каналі тих, кому 65 років. Ось така розкладочка. Тепер дивимось з вами країни. Останні 28 днів, друге 29 січня 2025 року. Україна 72% майже. Росія 4%. Германія 3,6%. Білорусь, Польща, Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Великобританія, Болгарія, Казахстан. І ще вид дуже цікавої аналітики, з якого пристрою дивляться мої відео, мої глядачі. Телефон майже 43%, телевізор 35%, комп'ютер і планшет. Ось так. Тепер дивимося субтитри. Без субтитрів 86%. Тобто все вони чудово розуміють Аріну, а пишуть у коментарях, що вони не розуміють Аріну Київську і її українську мову. А переглядів без субтитрів 86%. Українська мова 9,7%, русський 3,1%, русський автоперевод. Ось так. Ну що, подивилися? Цікаво, правда ж? Цікава статистика. Добрий день всім. Так, ми на кухні на моїй, і сьогодні я, друзі, буду готувати печінку. Купила таку гарну печінку в сільпо. Ви подивіться на цю печінку. Куряча печіночка. Єдине, що оці от штучки, оці, я завжди зрізаю. Тобто я з кожним шматочком окремо попрацюю зараз. Ну, там небагато таких от всяких штук. Я їх зрізаю. І буду робити сьогодні печіночку з цибулькою і з чорносливом. Ось чорнослив. Друзі мої, чорнослив або чорнослив я завжди додаю у страви. Справа в тому, що я дуже люблю чорнослив. Чому? Поясню. Він надає неабиякого такого, знаєте, нотки, кислинки у страви. Я чорнослив додаю і в кутю, і в узвар, і буряковий салат з чорносливом, з чесничком всі люблять. І навіть один раз я пробувала додавати в червоний борщ. Теж дуже смачно. Тобто чорнослив, як хочете. Це я вам розказую нові наголоси в українській мові, щоб ви розуміли. Отже, чорнослив – цікавий інгредієнт. Буду зараз готувати, покажу кінцевий результат, подивимось, що воно буде. Буде воно смачно, завжди воно смачно. Все, приготувала. Дивимось результат, друзі. Вау! Вау! Так, дивимось. Печінка.
Смажена на оливковій олії з чорносливом і з цибулькою. Так, мене після цього приготування чекає миття цієї пательні. Помию відразу, щоб не запускати. Але, Боже, як воно смачно пахне. Зараз Коля буде куштувати і ділитися своїми враженнями, друзі. Коля буде знімати пробу, як то кажуть. До речі, чорнослив я ж додаю не тільки в ті страви, що я вам перерахувала. Значить, що я вам перерахувала? Кутя, узвар, бурячок, да, буряковий салатик з чесничком. Потім, це ж ще коли капусту тушимо, теж додаємо чорнослив, до речі. Обов'язково. Звісно. Так, ну давай. Знімай пробу, дорогой. Спочатку запах такий. Запах класний? О, кулінар. Пахне на весь дім. Да, давай. А. Ну. Охололо вже? Угу. Ну що? Ніжна, соковита, Так. дуже смачна. Давай в Аж тарілку. солоденька. Аж солоденька, давай в тарілку загляну до тебе. Угу. Дивіться, тут і чорнослив, і цибулька. Так. М. Коля, а І чо... перчик. І перчик. Скажи, будь ласка, перчика нема, там не перчик. Там я без спецій взагалі готувала. Ну що ж, гостреньке. Гостренька, а ти знаєш, що це нотка така, яка дає смак, чорнослив дає таку нотку. Ти розумієш, в чому весь прикол оцього чорнослива? Можливо. Що він дає нотку, наче там спеції різні дорогі в тій печінці, а там спецій немає, я без спецій готувала. Цибуля, чорнослив і оливкова олія. Підсмажено на оливковій олії, оцій якісній, що я купила. Оця. Все, для смажки круто. Млинці ще буду робити на цій олії скоро. Купила родзинки сьогодні, буду робити млинці скоро. Ну як, класно? Дуже соковита, запашна. Угу. І дуже смачна. Отак. Ну що? Поцілуєш Що там ще мене. в нас? Поцілуєш мене за кадром потім. Обов'язково. Да. Ну їж на здоров'ячко, все. Значить, Ще треба класно. гречечку подобавити сюди. Гречка, да, Мар'яна зварила гречку. Все, ну давай, куштуй. Смачного тобі. Дякую. Дуже смачно.